Індустріальний парк, фешн-платформа, агенція розвитку міста та багатоповерховий паркінг. Усього 10 проєктів, для яких у Хмельницькому планують шукати спонсорів. На першому економічному форумі у Хмельницькому знову заговорили і про місцеве литовище та профтехосвіту. Очільник обласного центру вважає, що аеропорт має обов'язково запрацювати, ба більше стати міжнародним. Та як його покласти на ноги, питатимуть у підприємців. Владці кажуть, інвесторам готові запропонувати взаємовигідну співпрацю. Теми, які мене сьогодні цікавлять і які я хочу почути, власне, думку від бізнесу, це необхідність реформування закладів профтехосвіти. Наскільки бізнесу потрібна сьогодні профтехосвіта і наскільки бізнес готовий, бо бізнес – це платники податків, фінансувати заклади профтехосвіти. Ну і це тема індустріального парку в місті Хмельницькому, під який ми вже, власне, запланували земельну ділянку. Це тема переробки і утилізації твердих побутових відходів. І це тема подальшого існування, розвитку нашого аеропорту. Підприємці вкладати гроші готові, щоправда, поки що теоретично. Чекаю для отримати відповідь, чи буде розвиватися, наприклад, сьогодні район, який, де розміщається ринок. А що ми приймаємо участь зараз в такому питанні, як будівництво сьогодні автомобільного тунелю, будівництво дороги, які з'єднає Проскурське підпілля сьогодні з ринку. У співпраці з нашим обласним центром зацікавлені й іноземці. Саме тому основною причиною, чому я прийняв запрошення прийти на цей форум, тому що я зацікавлений побачити потенціал міста Хмельницького, хмельницького бізнесу, яким, як він може бути цікавим для угорського ринку. Тим не менш, ми готові співпрацювати як із містом Хмельницьким, так і з Хмельницькою областю на повні 100%. А от столичні експерти називають Хмельницький універсальним містом. Запевняють, у ньому можна запровадити абсолютно усі існуючі технології. Сонячна енергія і вітрова енергія, і енергія з біомаси, з біогазу. Як мені відомо, що місцева влада вже ініціює будівництво сміттєприробного заводу, який надасть можливість створити нові робочі місця, який надасть можливість виробляти, генерувати теплову енергію, електричну енергію і таким чином забезпечити енергетичну незалежність країни. Про результати першого форуму економічного розвитку його організатори повідомлять згодом. А от чи стане Хмельницький комфортним та інвестиційно привабливим, покаже час. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.